Доброго дня. Сьогодні в нас 11 травня. І такий має вигляд, такий стан розвитку груші в моєму садочку. Я буду обробляти груші, сливи, черешні і вишні після цвітіння, опадання пелюсток. Шкідники, пильщики, каліфорнійська щитівка, попелиці, медяниці. Буду обробляти препаратом фараон. Це інсектицид, який має ефект акарициду. Він також буде знищувати і кліщів. Такий вигляд мають мої деревця. Цей препарат фараон діє при різних температурах і період захисту від 10 до 14 днів. Хвороби груші, борошниста роса, парша, плодова гниль, альтернаріоз. Буду використовувати скор. Скор – це системний препарат, фунгіцид для захисту плодових культур. Препарат має надзвичайно сильну лікувальну дію до 5 діб і профілактичну дію до 80 діб проти збудників хвороб. Покажу вам декілька дерев моїх груш в садку. Поки що вони невисокі, до 3 метрів висотою. Так красно закладені плодами. І так всі деревця. Такий стан черешні після цвітіння. Шкідники, попелиці, пильщики, кліщі, листогризучі, гусениці, вишневий довгоносик. Хвороби моноліоз, пломбіоз листя, кокомікоз. Такі на 11 травня черешні. Погода не дозволила мені перед цвітінням обробити їх. Буду після цвітіння. Препарати будуть ті самі, що для груші. Буду обробляти в один день. Так. Покажу вишні.
вишні шпанками. Ось такі мають після світіння. Такий мають вигляд, такий стан розвитку на 11 травня шпанка. Хвороби і лікування таке саме, як і в черешні. Слива після світіння. Шкідники, сливовий пильщик, сливова товстоніжка, листовійки, попелиці, кліщі. Буду тою самою баковою сумішю фараон плюс скор. І хвороби моноліоз, кокомікоз, кишеньки слив. Такий стан на має на сьогодні. Слива. Після світіння. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім підписникам і гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!